Так, всім привіт, з вами Рома Рома. Я зараз шепетів Цюбудільський. Капітальний ремонт цього вагона. Дерев'яного пасажирського старого в 61-му році. Тут були буфери. Тут сітка була така, напевно, європейська, і тут буфер. Хоча якщо був. Ого! Оу, ноу! Що з ним не так з цим вагоном? Там ніби нормальний вагон, там не стіна є, до речі, боїться. Його що, хтось пропалив? Мені здається, що його хтось пропалив просто. Добре, дивимося далі, бляха. Це старий візок, старезний, престарезний. Тут така вон букса. Це букса. Тут візок, він чесно старий, в нього ще навіть є оці от ресори такі, як карети. Вон ще одна букса. Вон там світильник відміється. Далі, що ще в нас є? Пружина проста, нова вже. Ці дві. Ніби все решта. О, так. І це не ролик, зверніть увагу. Ні, ну ролик тільки в товарних, але все одно в сучасних пасажирських якісь інші візки. Вон там, бачите, кінець вагона. Ставте лайки, підпишіться на мій канал. З вами був Рома і всім па-па.